Достаю з гайдака стилу, заряджаю у лук. Після цього берусь трьома пальцями за тетиву. Стрільбою з лука хмельничанин Іларіон Крупиня займається з вересня 22-го. Зараз, каже, має розряд кандидата в майстри спорту України. Перша мета – це себе вдосконалювати, бо мені просто подобається стріляти. Ну а там чим більше, тим краще. Навчає спортсмена тренерка-викладачка з Харкова Вікторія Коваль. У Хмельницькому, куди, розповідає, переїхала через повномасштабне вторгнення, починала в палаті творчості дітей і юнацтва. Наші вихованці на сьогоднішній день з розрядами вже 16 людей. Серед них дівчинка виконала вже перша наша майстра спорту. Є 4 кандидати в майстри спорту, масові розряди. І спортивні групи на сьогоднішній день вже сформовані. Зараз Вікторія Коваль також навчає дітей у таборі ЮСШ номер 3, де 20 червня відкрили відділення стрільби з лука, а з 15 липня стартує на нього набір. Тут, говорить, викладатиме разом із тренером Віктором Галазюком, також харків'янином. Ми обидва є тренерами першої категорії, майстрами спорту міжнародного класу. Я учасниця Олімпійських ігор, чемпіонка Європи, світу. І Віктор Олександрович теж майстер спорту міжнародного класу, чемпіон України, тренував збірну Єгипту на Олімпійських іграх. Зараз, зі слів директорки ЮСШ номер 3 Олесі Закуренко, в закладі працюють над створенням необхідних умов для занять. На сьогоднішній день ми частково, але все ж таки забезпечені інвентарем, які вони могли привезти з собою з міста Харкова. Все ж таки залишається питанням облаштування постійного місця перебування, як на вулиці, ну і в зимовий час це приміщення. Продовжить, каже, ходити на заняття зі стрільби з лука 16-річна кандидатка в майстри спорту Аріна Федорова. Ти радієш, коли попадеш в 10, коли, звісно, там, от, наприклад, 7, то там не дуже розумієш, але ти розумієш, які, ну, що не так зробив, бо це залежить тільки від тебе. Відвідувати заняття зі стрільби з лука, зі слів Вікторії Коваль, можна з 10 років. Протипоказом є психічні відхилення. Якщо дитина цього не має, то можна розглядати варіанти адаптивної стрільби з лука. Бо стрільба з лука, у нас навіть лозунг Всесвітньої федерації, що стрільба з лука доступна кожному. Від 10 років і до 100. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.